цього разу закінчилася за якихось 30 хвилин. Чому це вони у вас сьогодні такі сухі? Мов рибець восени на ростовському базарі, запитав губернатор Малюту. Сам дивуюсь. Піду розбиратись, стану плечима Скураш. Ну, розбирайтесь. І ще я попросив би вас не перешкоджати Пелюрському формувати генеральський клуб. Нічого тут протизаконного нема, а ось зайва змичка губернатора з силовиками і сильними краю сього не завадить. Та й вас туди слід унести. А то як же ми горілку без серевого ока питимем? Малюта вважав за ліпше нічого не відповідати і, попрощавшись, пішов. Москва дуже насторожено і ревниво ставилася до змикання регіональних федералів з губернськими структурами. А тут і взагалі щось дивне виходило. Губернатор, сам колишній бойовий генерал, створює генеральський клуб на чолі з самим собою. Заборонити йому це формально ніхто не міг, але й підтримувати такий намір Москва побоювалась. Мало до чого вони там у неформальній обстановці доклубничають. Скурашеві начальство дуже суворо наказало в клуб увійти і про кожне його засідання доповідати окремим повідомленням. Півдня Малюта бився над розгадкою вранішнього мовчання лампасних ягнят. Марно. А після обіду зазирнув без попередження до начальника місцевого управління ФСБ, з яким у нього якось відразу склалися приятельські стосунки, та й дружини їхні потоваришували. Володимир Леонідович був уже добре на підпитку. «А, Малюта Максимовичу, проходь, а я тебе чогось раніше чекав». «І чого це ти, Володю, при світлі робочого дня горілочкою втішитися вирішив?» «Та от вирішив і все». І, зазирнувши до своєї крихітної кімнатки відпочинку, половину якої займав величезний сейф, погукав. «Виходь, Микита Савельовичу, не личить від царевого намісника ховатися. Ми ж з тобою як-не-як государеві люди». Микита Савельович, великий, майже двометрового зросту чоловік, був генерал-лейтенантом міліції і очолював краєве управління МВС. Різне про нього подейкували. І що батько його з колишніх німецьких посіпак, і в тутешній краї був засланий за путівкою СМЕРШу зразу після війни, і що сам головний міліцейський начальник міцно зв'язаний з відомим Бойковим і його руками враз розправився з усім кримінальним елементом. Однак все це було далеко поза інтересами Малюти. Якщо не так щось, хай із цим розбирається Міністерство і Служба власної безпеки, а його особисто міліцейський начальник цілком влаштовував. «Я тобі, Савельовичу, казав, що удвох пити не годиться, але ось, слава Богу, третій надійшов. Малюта, ви не погребуєте скромним генеральським застіллям. Прошу вас». Скураш не став відмовлятися і мовчки сів за стіл нарад, заставлений нехитрими закусками. «Ну так з якого дива генерали горілку глушить, га? Не скажете, буду пити, не цокаючись». «Ти бачиш, товаришу головний менте, як захворе відразу чіпляє? Головне, і пити буцімто не відмовляється. І водночас сам по собі особнячком. Покажи на йому папір, Савельовичу». «Та навіщо? Можна подумати, що він його не читав ще до відправлення. Давайте вип'ємо, та я побіжу». «Нікуди ти не побіжиш. Кабінет твій за стінкою. А послухай, давай ну зразу дамо команду розмурувати двері, що з'єднували наші кабінети. І на біса їх наші попередники заглушили. Ні, це несправедливо.
Органи повинні бути... О! Він з силою стиснув кулак. Разом повинні бути органи, Малюто Максимовичу. Ти це підтримуєш? Та ви і так уже разом. Ближче не буває. Микита Савельичу, а який повір я повинен був прочитати до відправлення? Не втримався Скораш. Який, який? Та ось цей, котрий ви зі своїм губернатором у Москву відіслали, відповів замість міліціонера Володимир Леонідович і, вийнявши з-під міліцейського кашкета, що лежав на столі, у четверо складені аркуші паперу, шльопнув їх перед Малютою. Ось читай. Мені на Луб'янці говорили, що ти єзуїт і на єзуїта вчився, але я не думав, що такою мірою. Малюта пропустив повз вуха п'яну шпильку і взявся читати адресованого міністрові внутрішніх справ листа. Доволі таки непоганою мовою на двох аркушах викладалися всі плітки й чутки про начальника місцевої міліції. Сам він звинувачувався в потуранні бандитам і корупціонерам. Закінчувався цей папір, що зле пахнув, закликом терміново надіслати комплексну перевірку і усунути з посади нинішнього краєвого міліціонера. Під листом красувався птахоподібний підпис Плавського. Малюта занімів від прочитаного і машинально вихилив рот налиту чарку горілки. Божевільня якась. Звідки це у вас? З міністерства. Сьогодні вранці фельдном доставили міністрові, а мені хлопці по дружбі копію скинули. Досадливо крякнувши, відповів Микита Савельєвич. І на мене приблизно така ж кляуза на Луб'янку сьогодні прилетіла, тільки я там останній алкаш і не роба. Директора на місці поки що нема, тож дружню копію показати не можу, без повідомлення побоялись передати. Прокурор також алкоголік і хапуга, перебив чекіста міліціонер, начальник податкової поліції, казнократ і розповідник. Спікер краєвих законодавчих зборів пан Шусь. «Та облиште ви», – підхопився Малюта. «Ми б і раді облишити, Малюто Максимовичу. Та як можна, коли чарки вже налиті?» «Так ти що, справді нічого про ці писання не знав?» Абсолютно тверезим голосом запитав Володимир Леонідович. «Знав би, гадаєш, вони б із кабінету Плавського вийшли. Це ж повна нісенітниця. І вдарить вона насамперед по самому губернаторі. І що на всіх силовиків такі пасквилі розіслали?» «Якби тільки на силовиків», – похмуро відгукнувся начальник міліції. «Он краєвого ветеринара вже тимчасово усунули від виконання обов'язків і викликали в Москву для розгляду. Я ж тобі казав, не міг Малюта в цьому брати участі. Ну тепер сам переконався, щоб остаточно розвіяти свої сумніви. Скажу по дружбі, мені ще в п'ятницю вночі повідомили, що в адміністрації краю готуються якісь секретні папери, і в неділю їх кур'єр має доставити в столицю. Хай йому біс. І що ж ти не міг мені зателефонувати і сказати про це? Ти, до речі, і за законом зобов'язаний мене інформувати, зупинив його Малюта. Зобов'язаний, звичайно, але тільки за погодженням зі своїм керівництвом. Та й врешті
Про що б я тебе інформував? Щось десь хтось пише. Все. Проїхали. Нічого вже не вдієш. А поки що на все добре. Цокнулись, випили, задумались. Давайте так. Ви шерстіть по своїй лінії і готуйтеся до захисту щодо всіх цих пунктів, цих безглуздих звинувачень, а я поки що піду до себе. Чує моє серце щось подібне в узагальненому вигляді. Повинні були вони надіслати і на самий верх. Ну, в обхід тебе, розливаючи горілку, засумнівався Володимир Леонідович, це навряд. Це чистої води тобі підстава, а ти як-не-як ставленик Плавського, його спільник. Я, між іншим, сюди, як і ви, призначений указом президента, схопився Малюта. І на посаду намісника мою кандидатуру, щоб ви знали, не Плавський запропонував, а Пужин. Так, я був і залишаюся політичним прихильником генерала і цілком поділяю його погляди на облаштування країни. Але я в жодному разі не його поплічник у зведенні дріб'язкових порахунків. Хоча з великою часткою вірогідності я вже здогадуюсь, хто міг бути ініціатором цих цидулок. Гаразд, Малюто, проїхали. Ми теж дещо знаємо. Давай на коня і розходимось. До канцелярії президента жодних паперів від губернатора Єсейського краю не надходило. Такою була казенна відповідь на дзвінок Малюти в Москву. Це вже легше, подумав він і спробував зв'язатися з Плавським. Губернатора ніде не було, як у пісні про потрібну людину, всі її бачили, але ніде її нема. Кінець кінцем через всевідця Ляскаля він довідався, що ІП терміново вилетів в один з віддалених районів Еркійського округу у невідкладних справах, і днів зотри з ним зв'язку не буде. Відрядженням з невідкладних питань у губернаторському оточенні називали риболовлю. Але в Еркію, як правило, вилітали після обіду в п'ятницю чи вранці в суботу, та й на такі заходи Плавський завжди запрошував Малюту. Чим це пояснити, ніхто не знав. Однак Скураж незмінно займав місце у вертольоті напроти губернатора. Увечері наступного дня весь край стояв, як кажуть, на вухах. Всі листи потрапили до адресатів. Надійшло щось подібне і на адресу президента. Там вимагалося створення великої міжвідомчої комісії, тотальної перевірки всього і вся, і термінових оргвисновків. Інакше губернатор за спокій довіреного йому краю ручитися не міг і знімав із себе в разі невжиття конкретних заходів будь-яку відповідальність. Малюта переговорив з усіма близькими Плавському людьми, не лише в Єсейську, але і в Москві. Вислухав усі їхні чортихання і обурення, домовився про консолідовану позицію і вирішив діяти, не дожидаючи губернатора. Вигадав собі на суботу іменини і скликав усіх, так чи інакше втягнутих у цей конфлікт чиновників. Натхненником і ініціатором всього цього паскудства, як він і припускав, виявився Стариков і його люди. Вони, бачите, для піднесення всеросійського іміджу шефа вирішили ініціювати гучну кримінальну справу на кшталт узбекської
і були стовідсотково переконані, що в Єсейськ прийшлють, якщо не Іванова і Гдляна, то когось до них схожого. Але все вийшло з точністю до навпаки. Зміст листів умисно злили в місцеві ЗМІ і пішла писати губернію. У Москві здивувалися і одразу ж висунули версію про управлінську неспроможність недавно обраного губернатора. Та ще й приписали спробу через заміну небажаних силовиків на своїх людей фактично вивести край з-під контролю центру. Плавський повернувся з риболовлі в уже інший, абсолютно ворожий йому край. І потужно тиску своїх перевірених прихильників із столиці згодився і прийшов у другий корпус президентської резиденції. Все високоповажне зібрання до іменинного столу не торкалось і ладне було демонстративно покинути резервацію, так місцеві журналісти охрестили селище Кедри, якщо перша особа краю їх проігнорує. Але порушник спокою з'явився, і всі поспішили сісти за стіл. Одначе іменини не вдалися. Плавський сидів скуйовджений, неначе покривджений горобець, і без особливої цікавості слухав вельми колоритні і в основному вірно підданські тости генералів і депутатів. Під час невеликого перекуру, малюта знайшовши хвилину, коли губернатор, порозмовлявши по телефону, залишився сам, у лоб поставив украй хвилююче питання. На обличчі генерала не відбилося жодних емоцій. «Які листи, малюта Максимовичу? Не знаю я ні про які листи». «Як не знаєте, коли я маю всі їхні копії?» «Доручення розібратися в усьому і доповісти керівництву». «Що? Вам доручили розбиратись?» Моментально скипів Плавський, хапаючись за сигарети. «А ви що, Іване Павловичу, думали, сам президент кине все і примчить розкручувати чергову інтригу Старикова?» – крижаним голосом запитав малюта. «Однак, запевняю вас, суд зараз не в цьому. Зараз головне заспокоїти силовиків і місцевих депутатів, спробувати перетягти їх на свій бік, інакше, мені здається, краєм керувати буде дуже складно. А навіщо ж тоді всім ви роздзвонили про мої доповідні? І взагалі, звідки вони все знають?» Плавський по-бичачому мотнув головою в бік публіки, що висипала з обіднього залу. «Іване Павловичу, невже ви справді такий наївний? Зі своїх міністерств, звичайно. То вони що там у Москві? Не збираються надсилати сюди комісію? Яку комісію? І головне, для чого?» Закипів малюта. «Усе, що ви написали, в міністерствах знають, як плітки і наклепи. Єдине, що може зробити Москва – перевірити вашу фінансову і організаційну діяльність. Ви за федералів не турбуйтесь. У них з результатами перевірок все буде нормально. Їх двічі, тричі на рік перевіряють. А ось для вас це буде першим випробуванням і, наскільки я розумію, зовсім не своєчасним. Я порадив би помиритися з цілком лояльними до вас чиновниками. Своїх людей на їхні місця вам ніхто поставити не дозволить, а надішлють, я певен, не кращих за цих. І з чим раніше так відверто не говорили, тож хочу дати вам щиру пораду. Гоніть від себе Старикова, інакше буде пізно. Тільки професійний провокатор міг вам таке порадити
і враз посварити майже зі всіма міністрами. «Та до чого тут міністри, що ви таке городите?» – загримів Плавський. «І ще, якщо ви збираєтесь і надалі зі мною працювати, не дозволяйте собі давати мені ніколи і ніяких порад. Ви багато чого не знаєте. Ідіть до своїх гостей. Мені треба зробити ще один телефонний дзвінок». «Які в біса іменини? Він же народився десь у листопаді чи грудні!» Обурюючись, бігав по готельному номеру Стариков. «Я вам давно казав, що він засланий казачок. Ім'я ж яке Малюта. І якщо не вжити якихось заходів, він, певно, всіх нас на дибу підніме і шкури на клапті рватиме». У кімнати, крім Плавського, було ще чоловік 5 вірних Олексію Вікторовичу людей. Губернатор зібрав своє мале коло тієї ж ночі і детально розповів присутнім про те, що відбувалося на вигаданих іменинах з Кураша. Однак було й дещо, про що він визнав за краще не говорити. Наприклад, про те, як він після розмови з Малютою, коли всі присутні знову повсідалися за столом, зробив дуже незграбну спробу примирення і навіть своєрідного каяття перед місцевими. Він також замовчав свою обіцянку неодмінно покарати людей, що готували ці злощасні документи і переконали його в необхідності їх відправити. Послухавши його розповідь, людина невтаємничена могла б подумати, що вся ця морока була заздалегідь спланована Плавським винятково заради того, щоб перевірити силовиків і місцевих на їхню лояльність до нього. Він із самовдоволеним виглядом палив, уткнувши сигарету в незмінний мундштук, набраний з рідкого різновиду бурштину. Генерал заставався вірним своєму принципові – ніколи не програвати, а перед підлеглими і недосвідченою публікою залишатися завжди переможцем, навіть якщо для цього необхідно було відверто брехати. «Іване Павловичу, віншую вас черговою перемогою, чітко тримаючи ніс за вітром», промовила Михайлина Гаржинова, підмолоджувана жінка років 50, що виконувала не зовсім зрозумілу роль у світі губернатора. «Ні, я без усякого підлабузництва завжди вражаюсь вашому талантові примушувати будь-яку ситуацію працювати на себе». «Ви дуже помиляєтеся, шановна Михайлина Михайлівна. Я ніколи в житті нікого не примушував працювати на себе особисто. І в цьому моя сила і моя відмінність від тих, хто розтягує сьогодні Росію. Я вмію, знаю, як обернути кожне діяння чи бездіяльність на користь нашої спільної з вами ідеї. Ідеї всенародного благоденства, надавши голос діяльністю, що ми маємо цілковите право називати його вашим ім'ям», з удаваною образою заперечила Гаржинова. «Іване Павловичу, та хрін з ним, з народом. Він у нас особливо ніколи не вмів бути вдячним. Треба думати, що робити з Москвою і місцевими законодавцями. Адже ви розумієте, що вони вам фактично оголосили війну». Збуджено звернувся до губернатора Стариков. «Віктор Олексійовичу, – рикнув генерал, – я попросив би вас надалі про народ у моїй присутності так не говорити, це раз. Друге, війна – це звичний для мене стан. І не було ще жодного бою,
якого б я не виграв. Ось жінки, він безцеремонно тицнув пальцем у Михайлину Михайлівну. І ті це розуміють, хоча на відміну від вас не надто заносяться, як великі аналітики і комбінатори. І нарешті третє. Скураш має рацію. Цілковиту дурницю ви зі своїми дармоїдами придумали. Які комплексні перевірки, які слідчі з особливо важливих справ ви хоч перевірили? Чи є зараз такі зубри в Генпрокуратурі? Іване Павло, не сміть мене перебивати, грубо урвав Старикова губернатор, що почав заводитися. Що не подобається, коли проти шерсті? Нічого, доведеться вислухати. Не треба мені городити дурниці. Буцімто малюта копає під вас і вашу групу, виконуючи завдання свого начальства зі Старої площі. Безглуздя повне. Я перевірив по своїх каналах. Там навіть не здогадуються про ваше існування. А ви тут уявили себе такою жахливо грізною силою. Татьху ви, а не сила. Більше того, вони цілком серйозно переконані, що всю цю маячню з силовиками я придумав особисто, щоб вивести край з-під контролю Кремля і почати розвал Росії. Тож хто в моєму оточенні ворог, я вас питаю? Генерал обвів присутніх ненавидним поглядом. Товаришу генерал-губернаторе, зривистим від напруження голосом, підхопився на витяжку старший з братів Укольників. Ми ж виконали ваш наказ і хотіли, щоб усе було якнайкраще. Що? Заревів Плавський. Так виходиться, я сам додумався до всієї цієї хуйні. Геть звідси. І щоб духу вашого поганого завтра в Єсейську не було. Ну, хто ще хоче звинуватити мене в руйнуванні моєї батьківщини? Бажаючих перечити чи оправдуватись більше не знайшлося. Всі сиділи понуро, опустивши голови, і чекали будь-якої нагоди, щоб ушитися, поки не пізно, поки і їх не спіткала лиха доля старковського улюбленця. На їхнє щастя, в кишені генерала задзвонив телефон. Взагалі Іван Павлович вважав нижче гідності носити із собою мобільні телефони. Їх із півдюжини носила за ним охорона, однак для одного апарату зробили виняток з номером, якого ніхто не знав, навіть Стариков. Саме цей телефон і задзищав зараз в одній з генеральських кишень. Задзищав якось особливо огидно і наполегливо. «Усі вільні!» – зло кинув Плавський, невдоволений тим, що довелося перервати прочухан. Буквально за секунду в приміщенні нікого не було. Таргани ошпарені. Зі зневагою дивлячись йому слід, подумав генерал і відкрив кришку телефона. «Перепрошую за нічний дзвінок. Це я!» – задріботіла трубка голосом Амроцького. «Здрастуйте. Я, мабуть, вас розбудив?» «Та яке розбудив? Я тут зі своїми радниками секстренаж проводжу, тож ваш дзвінок для них прозвучав як глас Спасителя. Добрий вечір. Чим зобов'язаний?» «Та це я вам зобов'язаний вашою прихильністю», – злегка полестив московський опівнічник, почувши суворість у голосі Плавського. «Є обнадійливі новини, Іване Павловичу!» Амроцький замовк, спонукаючи співрозмовника задати зустрічне питання. Однак трубка уперто мовчала. «Вдалося перемістити головний біль. Завтра вийде указ», – значливо закінчив Михайло Львович. «І куди? Хотілося б поцікавитись». Голос генерала мить став майже оксавитим. «Справді, проти ночі підняли настрій, бо я тут мало не розігнав половину своєї адміністрації.
Гоніть, якщо то обставини вимагатимуть. Ми тямущими людьми завжди поможемо, а про те, що у вас безголових повно, Москва вже, якщо не помиляюся, дні три пліткує. Щодо нашого питання, то на колишнє місце служби його визначили. У помічники грандначальника чи що? Ні, згідно з першою основною спеціальністю. Чистити відомство, що вже вкрай запаршивіло. Он воно як? Це добре. А там, дивись, і голову скрутити можна. Народу здичавіло скрізь зараз. Повно. Обов'язково в чиї-небудь інтереси вплутається. І кому ж це така світла ідея спала на думку? Не повірите не мені. Під час зустрічі все докладно розкажу. Я до вас днями збираюся, не проженете? Та Бога ради. Добрим людям та з добрими звістками завжди раді. Прилітайте, тільки заздалегідь час повідомте. Бо господарство в мене нині морочливе. Підготовка до зими, північний завіз. І вже збираючись прощатись, Плавський немов схопився. Тож, кажете, шумить Москва? Може мені на поклон до царя напроситись? Шумить, шумить. А нам зараз шум зовсім ні до чого. Краще обзвонити б усіх міністрів, вибачитись і сказати, що в загальній папці паперів, поданих на підпис, приховані недруги, які залишилися ще від колишнього губера, навмисно. А того, хто вам безглузду ідею з листами підказав, гоніть, та ще й гучний наказ видайте. Та що це я? Не мені ж вас, бойового генерала, навчати, коли треба бути грізним і нещадним, зокрема й до друзів. Усе, хай щастить. Дякую за пораду, чекаю в гості. Промовив Плавський у трубку, яка вже схлипувала короткими гудками. От сука! І вийшовши в коридор, розкотисто наказав. Ляскало і Михайлина Михайлівна за мною. А ми? Запобігливо подав голос Стариков. Скажіть спасибі, що тут жінка. А то б я підказав, куди вам слід прямувати. Стариковські залишилося стояти в коридорі сирітським гуртом. Не встигла богатирська постать генерала і посіпак, що дрібцювали за ним, сховатися за поворотом довгого коридора першого корпусу, як знизу по сходах на їхній поверх прибіг закеханий Петро Затяєв, молодик з місцевих, що колись крутився у підручних у Бойкова. Під час виборчої кампанії Петро сидів на чорній касі, а в останні місяці, спокушений перспективами вагомої посади, яку йому обіцяв пробити в адміністрації Стариков, фактично відкрито перейшов у табір москвичів. «Олексій Вікторовичу, можна вас на хвилиночку?» Не переводячи духу, випалив Затєєв і, не звертаючи уваги на невдоволену фізіономію Старикова, схопив його за рукав і ледь не силою потягнув у відчинені двері кімнати, яку тільки-но покинув Плавський. «Біда, Олексій Вікторовичу! Бойков зустрічався із Щусем. Година як розійшлися. Прийнято рішення на завтрашньому засіданні заксборів розпочати проти вас справжню війну». «Проти мене особисто?» – перекосився Стариков. «Насамперед проти губернатора, ну і всіх не наших, а вас, вас». Молодик притишив голос і запнувся, нашорошено обводячи кімнату колючим поглядом. «Ну і що там щодо мене?» З нетерпінням смикнув його за рукав Стариков.
«Та не крути головою, там усе чисто, це ж моя кімната. Позавчора Санько особисто перевіряв на жучків». «Страшно, Олексію Вікторовичу», – зашепотів він майже в саме вухо, «вас вирішили прибрати, якщо залишитесь у краї». «В якому це сенсі прибрати?» – обурився таємний радник генерала, який вважав себе всесильним. «Та тихше ви, у нас повітря чує», – сахнувся від нього Петро. «Як?» – майже закричав зблідний Стариков, до якого почав доходити страшний сенс почутого. «Як не знаю, але команду він уже віддав». «Та що ж це коїться? Та яке він має право? Треба щось робити, Петрику, рідний, треба швидше до губернатора. Та пізно вже». «Не пізно, він тільки-но пішов до себе». «Ні, разом підемо, ти йому все розкажеш. Пішли, пішли!» Тепер уже Стариков штовхав перед собою Затєєва, що злегка упирався, спочатку зі своєї кімнати, а потім і по коридору, нерозбірливо приказуючи йому в спину. «Тут своїм життям ризикуєш, а він мене має за ніщо!» «Олексій Вікторовичу, а нам що робити?» – крикнув їм хтось навздогін. «Не спати! Дожидатись мене!» – обернувшись, наказав усесильний. До Плавського їх довго не пропускала охорона, посилаючись на те, що губернатор уже відпочиває. Нарешті з апартаментів вискочив заклопотаний Ляскаль. «Олексію Вікторовичу, ішли би ви звідси від Ріха далі. Він продовжує лютувати. Наказав кадровиків розбудити. Моя вам порада, найдіть ви до нього зараз. Та я не один, ти йому перекажи, що я із Затєєвим, тут таке діло, словом, мене замовили». «Що?» Ляскаль шмигнув назад і за кілька хвилин повернувся. «Проходьте». І, звертаючись до охоронця, наказав: «Викличте до губернатора Забродіна і заваріть для всіх міцну каву». «Ну і що ви вже встигли висмикнути з пальця, щоб поправити своє хистке становище, не встаючи за столу?» – промовив Плавський. «Тільки не треба намагатися мене розжалобити своїм нещасним виглядом і страхітними казочками». Стариков, як найцінніший аргумент, виштовхав наперед Затєєва. Петро, збиваючись і плутаючись, повторив те, що недавно розповів своєму покровителеві. «Зараз люди Бойкова майже приреченим голосом, продовжив він, обходять усіх депутатів і попереджають про наслідки, які їх очікують в разі неправильної поведінки на сесії. Ляскаль, начальника міліції до мене», стукнув своєю лапою по столу Плавський. «Не треба», тихим придушеним голосом промовив Затєєв і, не звертаючи ні на кого уваги, відсунув від стіни стілець і сів посеред кабінету. Ніхто навіть і уявити собі не міг того жаху, який одразу вихолодив душу цього розчавленим самим собою чоловіка. Петро з усією очевидністю зрозумів тоскну безвихідь свого становища. Побачивши дріб'язковість і боягузтво Старикова, на котрого він зробив свою помилкову ставку, Плавського, який ревів і, здавалося, зовсім не помічав людей і всіх цих, що копошилися навколо чужаків, він хребтом відчув пекучий холод єсейської води. Як розправляється з невірними, він добре знав. Колосник до ніг і з обриву. За 20 хвилин стрімка течія і гостре, мов різці придонне каміння, перетворювали людське тіло на подрібнений корм для риб. Не треба ніякої міліції. Щось хвалився, що він умовив головного мента
завтра звернутись до депутатів із заявою і попросити від імені всіх федералів захистити від наклепів і нападок губернатора. Хто? Я наклепник, вибухнув Іван Павлович. Та я їх всіх у баранячий рог скручу. Затіїв розридався, відштовхнув Гаржинову, що кинулося до нього зі склянкою води, і вискочив геть з кімнати. Більше його ніхто ні живим, ні мертвим не бачив. Якщо Державна Дума у нас в країні цирк з більш-менш підготовленими і об'їждженими блазнями, то законодавчі збори в провінції часів пізнього царя були цирком самодіяльним з надто різношерстною трупою, складеною поспіль з невизнаних геніїв. Відчуваючи віковічну любов народу до юродивих, у всі виборчі органи на початку нашої нетривалої демократії передусім кинулися сільські дурники, найрізноманітніші вискочні та самоуки-всезнайки, на яких завжди була багата наша провінція. Вже хто-хто, а вони услід за вікопомним Маніловим достоту знали, як нам і країну свою, і увесь світ упорядкувати. Єсейські законодавці мало чим відрізнялися від своїх побратимів. Підмістище народних трибунів була пристосована велика зала партійних урочистостей у колишньому крайкомі партії. Зі сцени прибрали, як тепер було зведено, величезний бюст колишнього шушинського в'язня, сам сценічний майданчик розламали, замінивши нешироким подіумом ряди з оксамитовими кріслами ще сталінського формату, викинули. Зробили добрячий ремонт, розставили досить симпатичні столики на двох на зразок учнівських парт зі зручними обертовими крісельцями. Кожне робоче місце забезпечили мікрофонами і спеціальними замовленими за кордоном механізмами для голосування. Ось так і завели вдруге у себе парламент Західного Штибу і, глузуючи над собою, назвали, як на початку століття, думою, геть забувши, до чого минулі думці країну нашу привели. Взагалі, не дарма мудрі люди так побоюються тектонічних часових зрушень на стиках віків. Є в цих двох перших десятках літ щось холодне. Навіть за відносно мирної погоди, а вже в нашій споконвіку розхристаній державі і поготів. Але ріка часу несе пісок забуття, і заносяться сліди минулого, і ми, ступаючи по незайманій цілині, уявляємо себе першопрохідцями, не відчуваючи під собою сонмищ чужих гріхів та старих могил. Судячи з численності журналістів у залі і присутності майже всіх керівників регіональних управлінь федеральних структур, засідання обіцяло бути цікавим. Це Малюта відзначив, щойно увійшов до зали і на силу протиснувся крізь ліс рукостискань до свого місця. Зранку йому шепнули на вухо, що після іменин губернатор всю ніч шаленів, звільнив старшого укольника Старикова, відправив у московське представництво мало незвичайним клерком, а разом з ними сьогодні вранці у першопрестольну відбули нарешті всі екстрасенси і чаклуни, що затримались у краї після виборів. Відбулися ще різні звільнення і переміщення. Малюта дивувався. З якого це дива? Немовби вчора ввечері всі розійшлися з миром, принаймні з надією на примирення,
Так, в усякому разі, йому здалося. Тож усе було доволі дивно. До того ж, і Володимир Леонідович, вітаючись в коридорі, шепнув йому кілька слів про побоїще, яке готується на сьогоднішньому засіданні. «То й дідько з ними», – подумав Скураж. «Кінець кінцем, свої голови нікому не приставиш». Одначе хвилював його зараз не стільки нинішній день. Уся ця морока якось сама собою розсмокчеться. Не такі вже й безгрішні ці федерали на місцях. І якби його воля, він більше 5 років чиновника на одному місці не тримав би. Але царю видніше, якщо він, звичайно, ще спроможний хоч що-небудь бачити. Зараз Скураша хвилювала насамперед проблема самого Плавського. Донині він якось особливо про його внутрішній світ і не задумувався. Потреби такої не було, та й знав він його погано. Так зустрілися в службових кабінетах і розійшлися. Він начальник, малюта підлеглий, ото і всі взаємини. Політична складова генерала до уваги не бралася. Непохитний борець, трибун, що говорив полум'яні й правильні слова. Такого Плавського знали і любили мільйони людей, не один малюта. А тут, в Єсейську, доля примусила їх жити, що називається, пліч-опліч. Тут нікуди не дінешся, все на виду, як у малому селі. І захочеш сховатись, не вийде. І що більше вони спілкувались, то більшу кількість Плавських він впізнавав. Ні, не рис характеру і особливостей особистості однієї людини, а якраз цілком різних людей, що жили в одній людині. І іноді йому навіть ставало від цього трохи моторошно. Інколи малюті здавалося, що він нарешті пізнав усі такі відмінні між собою я цієї людини. Але минав час, і він сумно зізнавався собі, що ще дуже далекий від цілковитого розуміння внутрішнього світу того, хто претендує стати черговим володарем Росії. Спостерігаючи за несподіваними кульбітами народного улюбленця, малюта жахався, на секунду уявивши, що все це витіває президент. «Добрий день, шановні колеги, починаємо нашу роботу», – перервав роздум. Яка б не знала, що тут ось-ось повинно статися. А може, все вже давно сталося, і зараз відбувається останній акт цієї трагедії чи фарсу. Затвердили порядок денний і зміни до нього. Без особливих обговорень відхилили всі ініціативи, що надійшли з адміністрації, відправивши їх у погоджувальні комісії, одноголосно затвердили звернення до Держдуми на підтримку листа курських законодавців і перейшли до різного. Скураж давно помітив, чомусь так уже повелося на таких заходах, що різне завжди виявлялося набагато змістовнішим і животрепетнішим, ніж основне. Дорогі колеги, буденно промовив головуючий, на нашу адресу надійшла заява начальника головного управління внутрішніх справ краю. Сам шановний Микита Савельєвич у службових справах відбув у відрядження і звернувся до поважного зібрання письмово. З цим повним скорботи документом попрацював незалежний депутат Семетрусов. Дозвольте йому і надати слово. Поки Микола Захарович іде до трибуни, я попросив би працівників секретаріату
роздати депутатам текст цього документа. Арсенію Вікторовичу, у комісії з етики є репліка з регламенту. Товариші депутати, ніхто не заперечує проти репліки комісії з етики. Прошу визначитись. Всі проголосували за. Прошу вас, якщо не перечите, з місця. З місця то й з місця. Етика у нас ніколи в пошані не була, ображено промовив депутат Мурченко. Отож, панове, комісія з етики на перерві ознайомилася із тільки-но розданим вам документом і дійшла висновку, що ця заява не може бути заслухана у відкритому режимі, оскільки йдеться про честь і гідність вищих федеральних чиновників, а також безпосередньо торкається дій першої особи виконавчої влади краю. У нас є пропозиція попросити вийти запрошених та представників преси і продовжити наше засідання у закритому режимі. Залою прокотилася хвиля незадоволення. Щось, набувши спантеличеного вигляду, безпорадно розвів руками, мовляв, пробачте, кіна не буде, але не з моєї вини, і промовив у мікрофон. Чи будуть у когось думки щодо репліки голови комісії з етики? Несподівано для всіх, першим руку підняв депутат Бойков. Прошу вас, Павле Петровичу, якщо можна зі свого місця, та будь ласка. Тут справа така. Ми повинні думати про майбутнє нашої малої батьківщини та її честь. Тому без честі нашої ми станемо безчесними людьми, а так жити неправильно. Не дуже добре так жити. Відчувалося, що колишньому боксерові кожне слово, мовлене публічно, коштувало великих зусиль. «То що ж ви пропонуєте, Павло Петровичу?» – поспішив на виручку голова. «Я пропоную...» – ще більше збентежився Бойков. «Погодитися з пропозицією комісії з етикету». Хтось на тлі пожвалення зали неголосно захихотів. «Цицероне ти наш!» – відверто глузуючи, стиха промовив депутат від комуністів Смирницький – що сидів перед Скуришем. «Будуть ще пропозиції?» «Підтримати думку Бойкова», – почулися репліки з усібіч. Усі сторонні, без особливого задоволення, покинули залу пленарних засідань. Але найбільше, звичайно, з приводу несподівано зірваного реаліті-шоу були обурені телевізійники. Інформація Семетрусова і гарячі дебати навколо неї розтяглися на довгі 3,5 години. В залі не було жодної людини, яка не висловилася б з цього питання, і всі думки були явно не на користь Плавського та його адміністрації. Резолюція зовсім прозвучала як вирок. Указати губернаторові на дуже грубі порушення Конституції Російської Федерації і Уставу Єсейського краю в частині, що стосується поділу прав і повноважень Федерального центру і суб'єкта Федерації. Визнати діяльність адміністрації краю незадовільною. Заслухати губернатора краю на найближчому засіданні законодавчих зборів краю, затвердити склад комісії з проведення ретельної перевірки фактів, викладених у зверненні начальника Головного управління внутрішніх справ регіону, затвердити текст звернення депутатів до президента Російської Федерації про неконституційну діяльність голови адміністрації. Усі документи були підготовлені надзвичайно швидко і акуратно. Завірена за всіма правилами копія резолюції була публічно вручена Скурашеві для оперативного інформування свого керівництва.
У своїй приймальні малюту чекали дві новини. Перша – підписаний указ про призначення Пужина директором Федеральної служби національної охорони. І друга – губернатор після реорганізації свого управлінського апарату круто відзначив цю справу і пішов у відпустку на невизначений термін. Павло Бойков дуже нервувався. Йому здавалося, що так він не хвилювався ніколи в житті. Однак страху як такого не було. Він добре знав себе, що сильніше хвилювання перед бійкою, то спокійніші і обачливіші будуть його дії під час бою. Так було в спортивному житті. Так залишилось і донині. Бойков давав першу в своєму житті прес-конференцію у Москві. Звичайно ж, сам він на такий відчайдушний а народ, що мелькав у телевізорі чи повчав усіх зі шпальт-газет, він серйозно ніколи не сприймав і в глибині душі зневажав. «Якщо ти такий розумний», – часом закипав він перед екраном, – «чого ж ти сидиш в ящику? Іди сюди до нас, до людей, котрим жерти нема чого, і мудруй тут, якщо не боїшся, попиці одержати». Бойков прилетів у столицю за кілька днів після зборів єсейських законодавців, що сполошили всю країну, на черговий збір асоціації боксу, і ні про які зустрічі з журналістами навіть гадки не мав. Звичайно, його тішило, що готельний телефон розривався від пропозицій зустрітися з колишнім спільником грізного генерала і, як кажуть, з перших уст, розповісти все західному і вітчизняному читачеві і телеглядачеві про сибірську баталію. Паша віджартовувався, як умів, повідомляючи журналістам, що заради справедливості і рідної батьківщини готовий викликати Плавського як колишнього боксера на двобій, незважаючи на їхню вагову різницю. І він був щиро здивований, коли наступного ранку в одній з популярних газет побачив дуже дотепний колаж, на якому під помітним заголовком «Бій колишніх спільників хто кого» вони з губернатором у повній боксерській екіпіровці зготувалися до бою. «Розважаються, як малі діти», – подумав він, але газету акуратно згорнув і поклав у свою спортивну сумку. Якщо носити костюм його, хоч і з великими труднощами все ж привчили, від спортивних сумок він відмовитися так і не зміг. У двері номера нагучно постукали. В готельних апартаментах Бойков був один. Хлопці, що виконували обов'язки охоронців і помічників, розійшлися хто куди. Зброї з собою він ніколи не носив і трохи перелякався. Мало що може трапитися з приїжджим депутатом у столиці. Тим паче, що дома він однозначно оголосив генералові війну на повне знищення, хоча словечка цього знищення він і не казав. Його пізніше Шусь переконав приписати. Павло Петрович, не вимикаючи телевізора, обережно прийшов у спальню і зателефонував по мобільному в сусідній номер, де мали відпочивати хлопці, що чергували вночі. На щастя, трубку взяли хутко. «Гера, ти? Ну я. Давай на визир необережненько в коридор, глянь, там хтось до мене в номер тарабанить», – негучно сказав він у слухавку. «Умить, шефе?» Після недовгого шародіння трубка хихотнула гирним басом. «Дивуля до тебе симпотна. Ти той, зуби не скаль, я її пущу.
Двері не замкну, а ти слідом увійди тихо, зрозумів? Мало що. І своїх на стрьом постав. Ясно? Ну, не вперше ж, шморганув носом охоронець. Дівчина виявилася справді симпатичною, чимось навіть схожою на його дружину. Ви, Бойко, Павло Петрович, не вітаючись, запитала вона і, не чекаючи запрошення, зайшла в номер. Ну, я. А ти що за птаха? Покинувши двері непричиненими, спитав Павло, оцінювально оглядаючи її постать ззаду. Я ніхто, і звати мене ніяк. Я щодо дівчат. Оце вам від них. І дівчина, розвернувшись, тицнула йому до рук довгастий конверт. Прочитайте, і нічого не коментуючи, дайте відповідь, так чи ні. Знизавши плечима, Пашко розпечатав лист. На аркушику було надруковано кілька речень. Моє прізвище Амроцький. Ми знайомі. Треба терміново зустрітися. Якщо згідні, поверніть записку Насті. Вона вас до мене привезе. Безпеку гарантую. Ну, якщо там дівчатка такі ж, як ти, то поїхали, простягнувши назад папір, відповів Павло. Їхали недовго. На одному з перехресть його попросили пересісти в мікроавтобус, що зупинився поряд. Здрастуйте, Павло Петровичу. Радий вас бачити при доброму здоров'ї і в чудовій формі, що для спортсмена, який кинув спорт, є великою проблемою, по собі знаю. Поплескавши себе по стегнах, осяйно усміхаючись, протрохтів Михайло Львович. Перепрошую великодушно, що з такою осторогою надто серйозні справи закручуються. Здоровенькі були. А чого? Мені навіть подобається, як у кіно про шпигунів. А щодо спортивної форми, так треба в спортзал ходити. Я он зі своїми хлопцями 4 рази на тиждень тренуюсь. Шпигуни, дорогий Павло Петровичу, дитячі ігри порівняно з великою політикою, для якої, до речі, і шпигуни свого часу давніми були винайдені. Ну, та гаразд. Я справді дуже радий, що ви відгукнулись на мою пропозицію і погодилися на зустріч. Повірте мені, цілком без лестощів, я вражений вашими успіхами і переконаний, що це далеко не межа. У вашому віці такий злет. Майстер спорту, керівник депутатської групи, успішний бізнесмен, один із власників металургійного гіганта, майже народний герой. Еге, спортсменка, комсомолка, красуня, розумієш? А як же, ми сибіряки такі. Жартом відгукнувся на його лестощі Бойков. Ви б одразу казали, що треба, а то я дуже не люблю, коли мене хвалять. Бабця казала, що так і зурочити недовго. Але ж я не зурочу. Проте маєте рацію, справа дуже серйозна, змінивши тон, продовжив Амроцький. А про себе не без злости відзначив. Тільки-но з грязюки виліз, а вже зарозумілось ти, куди там. Підлий все-таки в цій країні народець. Так от Плавський прийняв рішення перти зі всього дуру на Москву. Дуру в нього повно, і підтримка така-сяка є, але фінансів малувато. Гроші, однак, йому пообіцяли, якщо він вас з комбінату виб'є. Цікаво, як це у нього вийде. Де головному героєві популярно пояснили, як з нього можна діаманти зняти. Ну, пам'ятаю, діамантова рука щиро ляпнув Павло і зрозумів, що бовкнув дурницю. От гад, ще й підловлює, а вголос мовив. Ну, щодо трупа, у нього руки короткі. До трупів, сподіваюся, не дійде. А ось запроторити вас до в'язниці він, мабуть, зможе. Мені його люди про такий варіант повідомляли.
Ну, хай спробуємо теж, не з ганчір'я шиті. Я ось тільки не дотумкую, яка оце вам користь мені все це розкривати? Ви буцімто другани з Плавським, га? Ну, друзями ми ніколи не були, так, тимчасові спільники у досягненні певних цілей. Кинув він мене, як і вас, Павле Петровичу, додавши в голос образи, зізнався Амруцький. І на великі бабки? Поспівчував Бойков. Це він може. Це в його моді. Поганою він виявився людиною. Я теж йому повірив, усе на блакитному обвідку підніс, а він, Паша з досади, махнув рукою. Ну то навчись, що робити треба. Ми теж спільниками станемо почасовими. Найвбивчіша зброя проти Плавського – це ви. Моментально видав заготовлену фразу Амруцький. Так-так, не посміхайтеся, саме ви. Тільки ви можете розказати всім, який він підступний і безпринципний. Як прагне влади, і для її досягнення піде на будь-які крайності. Як це я можу розказати, та й хто мене слухатиме? Можете, я все влаштую. Сьогодні ви зустрінетеся з журналістами і всій країні правду розкажете. Та я ж і говорити як слід не вмію, і ніяковію перед камерами. Усе це не біда, щоб вам було легше. Мої хлопці з вами попрацюють, наріжуть нескладних питань. Усе пройде якнайкраще, головне мати бойовий настрій, як перед виходом на ринг. Павло ходив по коридору і вбив справжній колотун, якого біса я дав себе умовити. Гаразд, з газетярами, імпортними телевізійниками, там усе швидко. Там не складно, а тут цілих півгодини сидіти і з розумним виглядом віщувати на всю країну. А головне, якщо дурницю якусь ляпнеш, то вже не переробиш. Усі потім дома будуть пальцями тицяти. Повний нокаут. Але діватися вже не було куди. Його запрошували в студію. Шановні телеглядачі, бадьорим голосом почав популярний на той час ведучий Дмитро Крисаков. Добрий вечір. Сьогодні у нас у гостях незвичайна людина. Насамперед хотілося відзначити його мужність, котрої так зараз бракує не тільки рядовим громадянам, а й насамперед вищому керівництву країни. І це не випадково, що коли у владі паралізована воля, суспільство само породжує таких людей, як наш сьогоднішній гість. Знайомтесь. Павло Петрович Бойков. Людина, яка зробила себе сама. Спортсмен, народний депутат, удачливий бізнесмен, заступник зганьблених і покривджених. І, звернувшись до зніяковілого Павла, продовжив. Я не проситиму вас розповісти про себе. Сьогодні вашу біографію знає вся країна. Скажіть, вам не було страшно важитися на систему вседозволеності, створену деспотом Плавським у краї? А чого це мені було боятися у себе вдома? Та і не звик я втікати від супротивника. Я ж боксер. Мені нав'язали бійку, і я відповім. Якщо нас покривдити, то ми її вигнати можемо. Ось так, я б сказав просто, без зайвих еківоків, відповідає глибинка на хамство знахабнілої влади. Вижнемо. Як не захопитися такою відповіддю? Ви насправді підете битися з таким здорованим? Уявіть, що Плавський прийме ваш виклик, і що? Ну, має прийняти, якщо він чоловік, а що великий, так не в масі сила. Він уже, мабуть, і не пам'ятає, коли востаннє зарядку робив. Йому головне – влади якнайбільше загарбати. Давайте уточнимо, Павле Петровичу, що головне для Плавського, котрий останнім часом відкрито заявляє
про претензії на президентське крісло, добро для людей чи солодкість самої влади. Ну, я можу вам доповісти, що на людей простих йому дуже, як кажуть, наплювати. Ну, а владу він любить, мов обкорений травичку. Сказати правду, мені вельми шкода, що ой, як хутко біжить ефірний час, тому що нам рідко вдається познайомити наших глядачів з такими феноменальними людьми, які ще живуть в нашій країні. Взагалі, феномен Бойкових і його вплив на формування нинішнього нового російського суспільства, упиваючись власним порожнім красномовством і тимчасово забувши про співрозмовця, продовжував Дмитро, залишається й донині далеко збоку від уваги серйозних соціологів та політологів, а зовсім даремно. Адже в кожній області, в кожному місці і містечку сьогодні живе й творить свою непомітну справу свій Бойков. Погано це чи добре, ми не знаємо і знати не хочемо, це, мовляв, нижче нашої державної гідності. Але з часом саме до них ідуть люди з надією на допомогу і захист, зневірившись в державі та місцевих владах. І що ви думаєте? Бойкови їм допомагають. По-своєму, хай не вміло, але допомагають швидко і конкретно, без паперової тягнини та принижень. Можливо, мене час, і Бойкови перетворяться на нових Строганових і Морозових, що знають і люблять свою землю, і замінять нарешті остогидлих олігархів, для котрих земля наша всього лише предмет наживи і торгу. Але для цього держава повинна звернути на них увагу, як і на все самодіяльне та самобутнє, а не захоплюватись липовими заслугами липових генералів, які ніколи нікого. Чи дивиться він телевізор? Телевізор він дивився і силкувався зрозуміти, хто ж за цим усім стоїть. Зроблено було на славу. Так, Пашко Бійка був на висоті, не без допомоги досвідчених режисерів, звичайно. А так, справжнісінький такий собі шукшинський персонаж, герой-самородок із сибірської глибинки. Але ще більше здивувався б Скураж, якби довідався, що за 4000 кілометрів цю ж передачу уважно дивляться ще двоє людей. Плавський на дачу Амроцького прибув, як завжди, довгими кружними стежками. Не дожидаючись прильоту свого лютого приятеля, генерал через північ, куди він нібито вирушив рибалити, полетів у Білокам'яну, ніде не засвітившись, провів кілька, на його думку, важливих зустрічей, після чого прибув у цей пам'ятний для нього заміський будинок. Власне, саме тут йому вперше і було запропоновано спочатку підтримати в другому турі царя, а потім і стати спадкоємцем, коли настане потрібний час. Після легкої вечері Михайло Львович потяг гостя у велику вітальню зі скляним еркером і величезною плазмою на протилежній стіні. «Ви, Іване Павловичу, тільки не впирайтеся, будь ласка. Якщо я пропоную подивитися телевізор, значить, знаю, що буде дещо цікаве. Про мене? Та набридли вони мені всі ці продажні суки». «Хто заплатить, під того й брешуть», – роздратовано відмахнувся генерал. «Давайте краще поговоримо. Мене все одно турбує цей чекістський офіцерик. Неспроста він, як чорт з табакерки, вискочив». «Встигнемо. Повірте, ще наговоритесь». З усмішкою кивнув Михайло Львович. «Ніч попереду, а передачу подивитися варто. Мене спеціально про це попередили». «Гаразд, змикай свій ящик», – здався генерал і налив собі коньяку.
Боюся, друже, тобі зараз валер'янка буде потрібна, а не хеннесі. Спороквола, спостерігаючи за генералом, подумав господар. Однак на подив Михайла Львовича передача, здавалось, очікуваного ефекту на Плавського не справила, і якби не сигарети, котрі прикурювались одна від одної, та не спорожнена за півгодини пляшка коньяку, мабуть, можна було б і не помітити, що насправді він стиснутий, мов пружина. Блакитне вікно в цей світ уже давно погасло, а в кімнаті все ще висіла тиша. Амроцькому на якусь мить стало моторошно. А що, коли цей солдафон про все здогадався і зараз збирається з духом, аби встати і прикінчити його чим-небудь важким, та он хоч би цим бронзовим бюстом президента, котрий йому колись на знак вічної дружби подарував цар. Страх був настільки реальним, що він раптом підвівся з місця і на негнучких ногах, без сили й вимовити бодай слово, вийшов геть з кімнати. Темна тінь підозри таки ворушилась у голові Плавського. І він справді подумав, а може тріснути ці гниду оцією ось бронзовою гнидою і покласти край усій цій несусвітній мороці? Як же мені набридло день і ніч борсатися у чиємусь лейні? Може, права мама, і варто послати все це до бісового батька та поїхати разом з Булдаковим ловити красів на моє улюблене болото? Чого мені, власне, бракує? Все є, крім хіба що сімейного тепла. Та й це, в принципі, може вернутися, якщо я пристану страшного блазня корчити. Одначе, як не старався генерал себе заспокоїти і повернути назад щось безповоротно втрачене, ніжне і просте, все одно в душу заповзав сизий сморід його сьогоднішнього дня, дух нескінченної гонитви за найстрашнішою і надселощою мрією, мрією про владу. Коли і де він захворів на цю недугу? Уже забулося. Здавалося, що її бацила дрімала в ньому з самого дитинства, з того самого моменту, коли маленький хлопчик Івась, хлюпаючи розбитим носом, не впускав кулаків чи затиснутої в руці палиці і бив, бив, бив своїх кривдників, бив і гнав доти, доки його не зупинили дорослі, чи поки він сам, знесилившись, не падав на розпечений південним сонцем бурий пил станичної вулиці. «Ну і як вам ця байда?» обережно просочуючись у кімнату, перервав його думки Амроцький. «Мечня!» клішовано буркнув генерал, ще не повернувшись до реального світу. Головне – довідатись, яка сука все це організувала. Адже це щуреня, якщо мене не підводять пам'ять, ваша людина. Очі гостя блиснули недобрими вогниками. Ваша правда, колись він був у моїй команді, але рідкісною сволотою виявився, блядував на всі боки. Хто більше дасть, під того й ляже. Уявіть, працюючи в мене, на мене ж замовлення брав і зливав усю інформацію, поки я його не притис. Так він, падлюка, до Бусинського перекинувся. І ось бачите, що виробляє. Повірте, Іване Павловичу, це не тільки вам виклик, це плювок і мені в обличчя. Остаточно, очумавшись, заливався солов'єм Амроцький. Це ж треба. Покидька кримінальника витягли на екран і вирішили з нього вітчизняного Робін Гуда зробити. Ех, поспішили ви Пашка з короткого повідка спустити. Хай би поки що біля ноги, як вірний пес, покрутився.
А потім, після того, як комбінат відняли б, отоді б якраз і до в'язниці його. Стривайте. А чи не ви мені радили його прижучити, потримати в чорному тілі, щоб більш зговірливий щодо акцій став? Звів угору брови Плавський.